Доброго дня! Цим роликом ми починаємо нову тему, в якій ми будемо вивчати одразу дві релігії – індуїзм та буддизм, оскільки вони мають багато спільного. Перша частина теми повністю присвячена індуїзму, а в другій ми поговоримо про буддизм і про те, як обидві ці релігії можуть впливати на клінічні ситуації. Отже, сьогодні ми починаємо з індуїзму, а саме з його історії. Перш за все, треба розібратися в тому, що таке індуїзм і чому він так називається. З усіх світових релігій, які ми будемо вивчати, індуїзм є найдавнішим. На сьогодні його сповідують приблизно 15% населення світу, більшість з яких живе в Індії. Але і в інших країнах є індуїсти, більшість з яких – це мігранти з Індії. Серед українців індуїсти становлять всього лише 0,1%. Але не слід забувати, що в таких університетських містах, як Харків чи Київ, індуїсти складають вагому частку інтернаціональних студентів. Вивчаючи індуїзм, слід пам'ятати, що сам термін індуїзм з'явився досить пізно і далеко від Індії. Він був утворений наприкінці 18 століття європейцями, які намагались узагальнити всі ті релігійні течії, які вони зустріли в Індії. Самі індійці називають свою віру Сантана Дхарма, що означає «вічний порядок». Свою країну індійці також називають не Індія, а Бхарат. Звідки ж походять всі ті назви, якими ми користуємося? Справа в тому, що найдавніші мешканці індійського субконтиненту, які контактували з іншими цивілізаціями, жили на річці, яку вони називали Сіндху. Сусідні народи називали і цю річку, і всіх тих, хто навколо неї жив, словом Хінду. Тисячоліттями ця назва передавалася від країни до країни, і в результаті сьогодні ми маємо в українській мові такі слова, як Індія та індуїзм. В цій частині теми ми будемо говорити про індуїзм так, ніби це одна неподільна релігія. Ми будемо це робити для кращого загального розуміння індуїзму. Але ми маємо пам'ятати, що так само як інші релігії поділяються на гілки та секти, так і індуїзм є загальним терміном, під яким криються численні відгалуження, які подекуди сильно відрізняються одне від одного своїм світоглядом. Тож майже все, що ми будемо говорити про індуїзм в цій темі, є узагальненням, і майже до всього є свої виключення. Але повернемося до історії. Найдавнішим відомим народом на річці Інд є так звана Харапська цивілізація. Вона існувала приблизно з 34 по 14 століття до нашої ери. Про релігію цього народу ми майже нічого не знаємо, оскільки він був неписемним, а значить не залишив по собі ніяких письмових джерел. Приблизно в 20 столітті до нашої ери на територію цієї цивілізації мігрував народ, який називав себе аріями. Вважається, що саме релігія аріїв стала основою для майбутнього індуїзму. Протягом декількох століть арії набирали все більшої і більшої ваги серед мешканців долини річки Інд, та навіть почали розширяти територію свого розселення далі на схід, до річки Ганг. Таким чином вони стали домінуючим народом Північній Індії та почали розповсюджувати свою культуру на інші частини субконтиненту. Цей історичний період називається ведичним, бо саме протягом нього арії відобразили свій світогляд в поемах, які вони назвали ведами. Отже, веди є найголовнішим та найстарішим джерелом знань про індуїзм. Досить довго вони передавалися брахманами, тобто жрецями індуїзму, з вуст в уста, і були записані набагато століть пізніше, ніж були складені. Тому точний час їх створення невідомий. Але вважається, що це сталося в 2-му тисячолітті до нашої ери. Тобто саме тоді, коли арії поширювалися північною частиною Індії. Мовою аріїв є санскрит,
Тому веди були складені і тисячоліттями передавались саме санскритом, навіть в тих регіонах Індії, де віряни не розуміли цієї мови. Слово «веда» означає санскритом «знання», тож веда – це збірка знань. Всього існує чотири веди. Ріг-веда, тобто веда віршів, сама-веда, тобто веда ритуального співу, яджур-веда, тобто веда жертвоприношень, та Атхарва-веда, тобто веда мудреців. Вважається, що веди були створені саме в цьому порядку протягом другого тисячоліття до нашої ери. Як студентів-медиків вас, мабуть, цікавить, а де ж славетна Аюрведа, давньоіндійська медицина? Вона була складена пізніше і вважається додатковою ведою. Хоча перші згадки про лікувальну справу містяться вже в Атхарва-веді, тобто в веді мудреців. Наступний період розвитку індуїзму та Індії називається періодом Північних імперій. В цей час в багатих арійських містах почали розвиватися потужні королівства, володарі яких жадали прихильності богів та священного затвердження своєї влади. Це могли їм забезпечити тільки брахмани, бо вони тримали монополію на знання вед і їхню трактовку, а також могли писати коментарі до вед, куди вносили нові концепції. Зокрема, в цей період до індуїзму було додано таке поняття, як чакраварті, що означає той, хто обертає колесо. Під цим терміном розумівся ідеальний правитель, який має змусити весь світ обертатися навколо своєї столиці. Таке захоплення світу мало статися в три етапи. Спочатку захоплення локальної частини Індії, потім всієї Індії, а потім і всього світу. Концепція чакраварті, яку ввели до індуїзму брахмани, відповідала прагненням королів того часу, які хотіли таким чином зробити свої війни священними. Жоден правитель в історії Індії не досяг найвищої мети, тобто захоплення світу, але декілька змогли наблизитися до другого етапу – контролю над Індією, що досягалося розширенням локальних королівств та утворенням імперій, які протягом цього періоду досить часто зміняли одна одну. Потужна підтримка брахманів з боку індійських королів та імператорів дала їм значні повноваження. Брахмани користувались цим і ще більш адаптували індуїзм під свої потреби. Зокрема, до вед було додано новий коментар, в якому говорилось, що будівництво храму приносить велику заслугу перед Богом. Хоча в самих ведах храми навіть не згадуються, бо релігійні ритуали проводилися на тимчасово обладнаних ділянках. Це нововведення призвело до побудови численної кількості храмів в Індії і популяризації саме храмового ритуалу поклоніння. Імператори та місцеві королі змагалися один з одним у своїй відданості релігії та будували все більші і більші храми і наділяли їх все більшими і більшими ділянками землі. У великих храмах працював штат брахманів, які здійснювали ритуали та керували храмом і його землями. Багаті храми могли відігравати роль банків та фінансувати місцевих жителів. Період імперій значно відрізнявся від попередніх періодів у соціальному, економічному та культурному сенсах. Тому в цей час почало з'являтися багато нових світоглядних вчень, покликаних пояснити устрій світу таким чином, який відповідав би новим реаліям. Ці нові вчення гуртувалися навколо певних вчителів, які поширювали свої думки серед учнів. Дехто з таких нових вчителів ґрунтувався на ведах та удосконалював їх, а дехто відкрито протистояв ведичним традиціям. Одним з таких нових вчителів був засновник буддизму Сіддхарта Гаутама, більш відомий як Будда. Реакцією брахманів на потреби народу та появу нових течій стали певні оновлення та поступки в індуїзмі. Зокрема, ними був складений новий твір Бхагавадгіта, який детальніше та сучасніше описував історію Індії,
будову Всесвіту, взаємини людини з Богом та обов'язки людини перед Богом. Твір став більш популярним серед народу, ніж веди, і вдихнув нове життя в стару релігію. Храмове служіння також стало ближче до народу. Верховний бог Індра, який найчастіше згадується у ведичних гімнах, але має мало спільного зі світом людей, втратив своє значення в храмових ритуалах. Натомість популярними стало співання гімнів близьким до людей богам, таким як Вішну та Шива. Вішну зображається як співчутливий до людей Бог, який настільки їх любить, що в тяжкі часи навіть втілюється у людську подобу та несе людям втіху та знання. Одним з таких аватарів Вішну брахмани називали Будду, а деякі навіть вважали аватаром Вішну Ісуса Христа. Шива став популярним тому, що вважається захисником від демонів та заступником домогосподарства. Також популярними в цей час стали жінки-богині, які у ведичний період майже не згадувалися. Наступний період розвитку індуїзму та Індії називається періодом регіональних королівств. Це був час, коли влада великих імперій змінилася на владу локальних центрів. Влада в цей час переходила від династії до династії, але сформувалися регіони, в межах яких існували постійні центри впливу. Це землі навколо верхів'їв Гангу, Бенгалія навколо дельти Гангу, плато в центрі індійського субконтиненту, відоме як Декан, Тамілнаду і Керала на півдні. Це стало проблемою для брахманів, бо свого часу разом з просуванням північних імператорів вони мігрували в нові регіони, щоб сіяти там індуїзм. Але тепер, в результаті розпаду імперії, вони втратили зв'язок з первинною землею аріїв. У ведах же ж сказано, що арії повинні жити в своїй державі, серцем якої є рівнина між річками Інд та Ганг. Тому у 9 столітті нашої ери було додано новий брахманський коментар до вед, що будь-яка територія може стати придатною для ведичного ритуалу, якщо праведний цар переміг на ній варварів і встановив систему 4 каст. Локальні королі також були зацікавлені в індуїзмі та брахманах, бо релігія несла з собою державний устрій, а жреці робили цю владу священною. Тому вони залюбки запрошували до своїх міст брахманів зі старих північних центрів, будували їм храми та надавали ділянки землі. Однією з наймогутніших династій періоду королівств стали Паллави, які контролювали майже весь південний схід Індії. Ця династія славилася своїм нетиповим архітектурним стилем, який вплинув на вигляд храмів Індії. Замість простих храмів, які на півночі складалися зазвичай з однієї кімнати, паллавські храми будувалися високими та з великою кількістю допоміжних будівель. Головною особливістю, яка вперше з'являється в храмах паллавів, є так званий гопурам, тобто вежа, яка надбудовувалася над воротами храмового комплексу. Ця вежа мала багато рівнів, кожен з яких покривався статуями. Гопурами були візитівкою храмових комплексів, тому кожен храм хотів, щоб його гопурам був вищим та красивішим за інші. Тож із розвитком південно-індійського стилю ці воротні вежі ставали все вищі і вищі, і нарешті стали перевищувати навіть центральні будівлі комплексів. Відповіддю населення Південної Індії на засилля північних брахманів та їхніх ведичних догм став рух опору, який очолили тамільські поети. Брахмани насаджували свою північну культуру, а також за старою традицією співали пісні богам мовою аріїв, тобто санскритом. В інших регіонах Індії це не викликало сильних заперечень, але регіон Тамілнаду мав власну поетичну культуру, яка на той час процвітала вже майже тисячоліття. Тому місцеві поети прагнули використовувати красу тамільської мови
та літературного стилю для вшанування своїх улюблених богів – Шиви та Вішну. Вони наголошували на необхідності проведення ведичних церемоній місцевими мовами, а також виступали проти кастової системи та за прояв своєї відданості богам напряму, без посередництва брахманів. В наступній частині лекції ви побачите, що така течія в індуїзмі носить назву «бхакті», що означає «відданість». Тож тамільських поетів, які виступали за безпосереднє спілкування вірян з Богом, називають поетами бхакті, а рух проти брахманів, який вони почали, називають рухом бхакті. Іншою відмінністю південного світогляду була більша повага до жінок та їхньої ролі в релігії. Якщо ведичний індуїзм ставив чоловіка в центр людського світу, а жінку вважав його придатком, який не може бути носієм святості, то рух бхакті зруйнував це упередження і додав до переліку святих чимало жінок. Наприклад, святою вважається тамільська королева Сембіян Махадеві, яка прославилася завдяки своїй відданості релігії та її розповсюдженню серед тамільців. Або ж Пунітаваті, дружина торговця, якій присвячено сотні тамільських пісень, бо вона відмовилась від власної краси та присвятила своє життя служінню Шиви. Отже, як резюме до періоду регіональних королевств, можна сказати, що контакт стародавньої релігії з індійським півднем призвів до численних нововведень та утворення численних сект всередині індуїзму. Наступний період називається періодом мусульманського правління, бо в цей час більшість територій Індії була завойована новими прибульцями – мусульманами. Вторгнення почалося маленькими кроками із заходу та півночі, а наприкінці XII століття на території майже всієї північної Індії утворилася мусульманська імперія гурідів. Все це створило умови для подальшого розширення мусульман на південь Індії та виникнення Делійського султанату, який очолювався різними мусульманськими династіями і в XIV столітті охопив майже всю Індію. В XVI столітті з півночі прийшла нова хвиля мусульманських завойовувань, яку очолював Захіреддин Мухаммад Бабур, нащадок Чингісхана і Тамерлана. Він заснував на території Індії імперію Великих Моголів, яка проіснувала до XVIII століття. Але мусульманські завоювання не означали знищення місцевого населення та заміну його прийшлим. Завойовники зазвичай підкорювали регіональних королів та залишали їх у влади як своїх васалів. Індуси поважали мусульман за їхню інтелектуальну та матеріальну культуру, а мусульманські імператори поважали і цікавилися індуїстською культурою і, зокрема, замовляли перські переклади індуїстської літератури. Протягом століть мусульманського правління велика кількість індусів була навернена в іслам. Однак, навіть змінивши релігію, вони зазвичай не кидали своєї місцевої культури та традицій. В часи правління мусульман поети бхакті продовжували свою активність та навіть пішли далі своїх попередників. Тепер вони відкидали не тільки авторитет брахманів, а й взагалі міфологічні атрибути та образи божеств. Вони висміювали як мусульманські, так і індуїстські релігійні звичаї та стверджували, що Бог не в мечеті та не в храмі, а в серці вірянина. В другій половині 17 століття в західній частині Центральної Індії утворилася нова індуїстська держава – імперія Маратха. В результаті численних війн вона перемогла імперію Великих Моголів та інші індійські королівства та захопила контроль майже над всією територією Індії. Імперія Маратха проіснувала лише одне століття і була повалена в результаті трьох війн з Великобританією. Тому в цей період індуїзм не зазнав значних змін. Ще в період домінування імперії Великих Моголів європейські держави почали налагоджувати свої торгові контакти з Індією.
Першою свій торговий порт в Індії заснувала Португалія. Через століття це зробили Голландія, Великобританія та Франція. Але від подальшого просування континентом їх зупиняли місцеві імперії. У часу занепаду моголів і їхніх війн з Маратхою європейські держави почали змагатися між собою за владу в Індії. До кінця 18 століття в цьому змаганні перемогла Великобританія, а до середини 19 століття вона вступила у війну з Маратхою та підкорила близько 2/3 індійського субконтиненту. Інша третина залишалася під владою індійських королів, які стали британськими васалами. Спочатку англійці дотримувалися політики невтручання в індійське суспільство та релігію, але сама присутність англійців в Індії вплинула на подальший розвиток її культури. Важливим чинником такого впливу стало друкарство. Незважаючи на те, що перші друкарські верстати були привезені до Індії європейцями саме задля розповсюдження християнства, друкарська справа більше вплинула на піднесення індуїзької літератури. Індійські письменники могли тепер друкувати свої книжки великими тиражами та звертатися до більш численного читача по всій Індії та навіть за її межами. Важливою постаттю, яка значно вплинула на філософські ідеї індуїзької культури в 19 столітті, був брахман з Колькати Рам Махан Рой. З дитинства він вивчав різні мови, зокрема санскрит, перську, грецьку та англійську, через що міг читати та порівнювати філософські ідеї різних народів. Його бентежили деякі застарілі традиції рідного краю. Наприклад, він бачив, як його родичі використовують привілеї своєї касти, щоб пригнічувати нижчі касти. Як чоловіки його роду використовували багатоженство для того, щоб отримувати придане та жити на нього. Він також став свідком того, як за традицією індуїзму його сестру насильно вкинули в похоронне вогнище та спалили разом з її померлим чоловіком. Все це справило на Рама Махана Роя велике враження, і тому він присвятив своє життя боротьбі з цими пережитками. Цікавими є його думки, що насправді існує один Бог, і його славлять всі релігії під різними іменами, що справжнє поклоніння полягає в доброзичливому ставленні до інших, а також у спогляданні Бога без посередництва зображень, скульптур чи міфів. На його думку, всі релігійні традиції сходяться щодо цих двох істотних складових релігій, а розрізняються лише щодо багатьох неістотних складових. Водночас, на його думку, релігійні діячі загострюють увагу саме на різницях між релігіями, а універсальні істини залишають без уваги. Навколо Рами Махана Роя згуртувалося чимало прибічників цих ідей, що стало початком суспільства Брахмо-Самадж, яке проголосило монотеїзм, рівність людей перед Богом та заміну обрядовості на самовдосконалення особистості. Ближче до кінця 19 століття в Індії розвинувся войовничий націоналістичний рух за самоврядування, який використовував у своїй риториці індуїстські мотиви. Британці пішли на зустріч індійцям та надали їм можливість брати участь в уряді. Але індійські інтелектуальні еліти вважали таку поступку оманою. Їхньою метою було не просто покласти край британському правлінню, а об'єднати Індію в єдину державу. Після Першої світової війни лідер національного руху Махатма Ганді спробував об'єднати рух за незалежність під єдиним гаслом, яке стосувалося б усіх релігійних течій Індії. Таким гаслом стало «Істина – це Бог». Під час Другої світової війни Великобританія активно залучала свої колоніальні резерви для боротьби з фашизмом. 2,5 мільйони індійських солдатів взяли участь у військових діях під британським командуванням. Національний рух Ганді, хоча й засудив політику Німеччини,
але воювати з нею погоджувався лише за умови надання незалежності Індії. Користуючись хитким положенням імперії, Ганді оголосив у 1942 році рух під назвою «Покинь Індію», сутність якого полягала у ненасильницькому спротиву владі заради незалежності Індії. По завершенню Другої світової війни в Індії були проведені чергові вибори до Конгресу, де Національна партія отримала значну перевагу. І в тому ж році проголосила намір про розрив з Великобританією. Влада пішла на зустріч цьому побажанню і була готова надати Індії незалежність. Але мусульманські меншини розуміли, що без британського контролю їм загрожує небезпека, і тому виступили з пропозицією надати їм окрему державу на тих територіях Індії, де мусульмани були більшістю. Але національний рух не хотів віддавати мусульманам індійські землі, що викликало спротив мусульман та численні сутички. Окрім того, на території Індії продовжували існувати васальні королівства, які не підпорядковувалися Великобританії напряму і тому не погоджувалися на злиття з майбутньою незалежною державою. Незважаючи на ці незакриті питання, в 1947 році британці розділили субконтинент на дві частини – індуїстську Індію та мусульманський Пакистан, та надали цим країнам незалежність. Більшість мусульман жили в західній та східній частинах Північної Індії, тому для утворення Пакистану були віддані саме ці частини, хоча в них жило чимало індуїстів, а чимало мусульман жили на території, яка відійшла до Індії. В умовах відсутності британського контролю це призвело до погромів та масових сутичок, що спричинило шалену хвилю міграції. Мільйони індуїстів та мусульман покинули все, що в них було, і переселилися до новоутворених держав. Королівства, які не захотіли злитися з незалежною Індією, протягом року були підкорені військовою силою. Конституція Незалежної Індії проголосила рівність перед законом усіх громадян, незалежно від їхньої релігії, раси, касти, секти чи місця народження. Втім, попри прагнення створити єдиний цивільний кодекс, в Індії все ще існували окремі закони для мусульман, християн та інших меншин. Позитивним винятком із принципу рівності перед законом став правовий захист далитів, тобто найнижчого прошарку індуїстської спільноти. Тисячоліттями ці люди були поза будь-якої касти, і тому навіть дотик до них, як вважалося, міг порушити чистоту і святість, через що їх називали недоторканими. В незалежній Індії за цим прошарком були закріплені права у сферах освіти, працевлаштування, політичного представництва та правового захисту. Хоча навіть це не зупинило упередженого ставлення до них, і навіть у 21 столітті далити залишаються жертвами численних дискримінацій. Найвищою кастою в Індії до незалежності були брахмани. За ними була зарезервована вся інтелектуальна робота в країні, від релігійної практики до медицини. Тож в індуїстських королівствах та імперіях брахмани повністю забезпечували державну службу. За мусульманських володарів вони почали вивчати перську мову і так само займали високі посади при владі. За Британської імперії вони швидко пристосувалися до англійської та знов сформували високоосвічений професійний клас. В незалежній Індії, незважаючи на проголошену рівність, частка брахманів на державній службі та в інших інтелектуальних галузях все ще залишалась найвищою. Невдоволення домінуванням брахманів, особливо в Південній Індії, продовжувало бути потужним чинником у ХХ столітті. Найуспішніший рух проти брахманів був, як і раніше, у Таміл-Наду. На початку ХХ століття брахмани становили там близько 3% населення, але займали більшість професійних робочих місць.
Але вже наприкінці століття вони повністю втратили цю перевагу. Прихильники руху проти брахманів відкидали санскрит, протестували проти домінування Північної Індії в політиці, проти просування мови хінді як національної, а також стверджували, що арії-брахмани навмисно придумали кастову систему, щоб поставити себе на її вищі щаблі, а місцеве населення – на найнижчі. Деякі з лідерів руху взагалі відкинули релігію, як видумку брахманів. Але найбільш популярною формою протесту був перехід до таких форм індуїзму, які є дружніми до тамільської культури, і які не пов'язані з брахманами та санскритом. У 21 столітті індуїзм став інтернаціональним і вже не обмежений кордонами Індії. Священні міста індуїстів існують вже майже на кожному континенті, а індуїстські вчення доступні в будь-якій точці світу. Одним з головних чинників розповсюдження індуїзму є міграція його прихильників до інших країн. Коріння міграції індійців сягає британського періоду. Ще наприкінці 18 століття в Британії вже було багато індійців, які прибували туди як моряки або слуги. Наприкінці 19 століття існувало два основні види міграції. По-перше, багато чоловіків з індійських міст, які мали англомовну освіту, поїхали до Британії для того, щоб працювати за кваліфікацією або продовжувати своє навчання. По-друге, бідних чоловіків і жінок з провінції у великій кількості залучали до робіт на плантаціях у численних британських колоніях, зокрема у Карибському басейні, Малайзії та Африці. У 20 столітті індійські кваліфіковані працівники та бізнесмени цілими сім'ями виїздили працювати в ці країни, оскільки там вони могли отримати підтримку діаспори. У 50-х роках 20 століття тисячі індійців виїхали до текстильних міст Північної Англії, де не вистачало робочої сили. Після отримання незалежності від Великобританії деякі африканські країни почали утискати індійців, через що вони були вимушені емігрувати. Це стало причиною нової хвилі міграції в 60-х роках. Саме в цей час у Сполучених Штатах Америки було введено закон про імміграцію, який надавав пріоритет кваліфікованим працівникам. Тому велика хвиля кваліфікованих індійців з колишніх британських колоній переселилися в США і займають зараз велику частку серед лікарів, інженерів та інших спеціалістів. Це, своєю чергою, призвело до появи добре фінансованих індуїстських храмів в американських містах. Індуїстські діаспори сильно відрізняються одна від одної як за своїм етнічним складом, так і за ступенем збереження релігійних традицій. У країнах зі значним населенням індуїстів зазвичай виникають спеціальні організації, які координують діяльність індуїстів в країні, а також дбають про збереження та популяризацію своєї культури. В маленьких діаспорах центром релігійного та культурного життя стають невеличкі храми. Окрім звичної ролі місця поклоніння, вони стають для іммігрантів, які потрапили в чуже середовище, ще й місцем, де вони можуть спілкуватися рідною мовою, носити традиційний одяг, їсти традиційну їжу та святкувати традиційні свята, що було б недоречним в загальному середовищі їхньої нової батьківщини. Отже, історія розвитку індуїзму налічує декілька тисячоліть, за які він неодноразово реформувався та зазнавав змін. Ці реформи та трансформації індуїзму були відповіддю на потреби часу та тих політичних ситуацій, які складалися на індійському субконтиненті. Початок розвитку цієї релігії сходить до одного народу – аріїв, які свого часу мігрували до Індії та розповсюдили в ній свої вірування. Подальше формування індуїзму і набуття ним того вигляду, який він має зараз, відбулося в результаті реакції корінного населення на нову релігію
і її адаптації до своїх потреб. В наш час відбувається зворотній процес. Завдяки міграційним хвилям індуїстські храми виникають в багатьох країнах за межами Індії. А завдяки популяризації індуїстської літератури, філософські ідеї індуїзму знаходять прихильників серед читачів всього світу. Історія розвитку індуїзму показує, звідки і чому виникли деякі його вірування та практики, а також дає більш глибоке їх розуміння. Лікар, який знає історію індуїзму хоча б в загальних рисах, може зрозуміти, що світогляди його пацієнтів-індуїстів можуть бути кардинально різними, бо це залежить від приналежності їх до різних сект та навіть до різних регіонів Індії. Що питання кастової системи може бути болючим для пацієнтів, які відносяться до нижчих каст, а пацієнтів з півдня Індії це питання взагалі може розлютити. Що питання взаємодії індуїстів та мусульман може бути болючим для вихідців з північних регіонів Індії, які постраждали від заворушень під час розділу Індії. Що ставлення до ролі жінки в сім'ї може відрізнятися залежно від регіону походження та приналежності до певної релігійної течії. Це та багато іншого дає лікарю інструменти розуміння пацієнтів та налагодження якісних стосунків з ними.